Вітаю, колеги. І тема, яку я пропоную для, можливо, і для дискусії, буде називатися колективна травма. Що є, власне, що ми очікуємо в Україні? Тема стає надактуальною, тому що, по-перше, немає досвіду проживання цілого народу в тій травмі, яку створила війна в Україні. І, власне, що ми можемо очікувати в області mental health і куди прикладати фахові зусилля і соціальні зусилля? Мабуть, треба роздумати взагалі про колективну травму. Власне, щоб почати говорити про колективну травму, треба нагадати, що слово колективна травма починається з слова група, колектив. І тоді варто проговорити, що, власне, об'єднує людей групу, і що таке колектив, і чому травма виникає і захвачує весь колектив, навіть тих людей, які не приймають безпосередню участь в зоні травматизації. Я не буду зараз цитувати все те, що я написав на слайді, але ви бачите великі імена дослідників, які вивчали колективну травму, і це і Хоманс, і Гарфінкель, і Гофман. І можна ще процитувати Володимира Бехтєрєва. Але хочу звернути вашу увагу на роботи Мінда і його учнів 30-х років. Це символічний інтеракціоналізм. Отже, що об'єднує людей в групу? За вивченнях цих соціологів, це об'єднання не на основі зовнішнього впливу середовища, а внаслідок наділення певними значеннями символів в житті людини як колективу. Ці символи можуть бути в першу чергу події, слова, речі, дистанція між людьми, вирази обличчя, поступки і колективна значимість. От слово колективна значимість найбільше характеризує те, як розвивається соціум і наскільки для нього значимі переживання, які задіюють весь колектив. Отже, що таке, щоб почати наблизитись до України і того, що відбувається зараз у нас, з розумінням прогнозу, що може бути далі в області психічного здоров'я внаслідок впливу не лише індивідуальної колективної травми, треба розуміти, взагалі виходимо на визначення колективної травми. Отже, колективна травма – це психічна травма, отримана в групі людей будь-якого розміру аж до цілого суспільства внаслідок соціальної, техногенної чи екологічної катастрофи або злочинних дій політичних чи інших соціальних суб'єктів. Вона не обмежена в просторі, розтягнута у часі і охоплює як прямих учасників подій травматичної, так і непрямих, але об'єднаних єдиною територією, культурою, ментальністю та міжінституціональними взаємодіями. Ці фотографії прислав мені мій товариш, професор Віктор Самохвалов із Чехії. Він сфотографував діток, які є біженцями, зараз проживають в Чехії, і в його мирному дворі, його будинку, нагадаю, що це Чехія. А діти малюють, розважаються і малюють те, що в них є спонтанним, сидить всередині в них. Вони малюють війну. Це і є уже один із виявів того, що відбувається в свідомості українського населення, і, наприклад, цих маленьких людей, дітей, коли вони малюють танки, коли вони малюють літаки, коли вони малюють актуальне для них. Я недаремно із великих кількість досліджень розуміння колективної травми виділяю Маріану Хірш, тому що вона багато досліджувала проблему інформації про Голокост і наскільки формується слово постпам'ять тих, хто пережив Голокост в наступному поколінні, і звернула увагу, наскільки значима передача цієї інформації, травматичної пам'яті, для формування колективної пам'яті на візуальний канал, на фотографії, як основний засіб міжпоколінської передачі травми. Чому я звернув роботу і ще раз звертаю вашу увагу на роботу Хірш і подібні дослідження? Річ в тому, що колективна травма набула іншого характеристики формування в сучасності і
Україна стала з таким собі полігоном демонстрації, як швидко формується колективна пам'ять через засоби масової інформації, де візуальний канал, за розумінням Маклюїна, канадського теоретика 60-х років, який сказав, що візуальний канал буде передавати суть самої інформації. Направду, це дійсно так. Подача інформації через гротесні фотографії, відеоряд, який іде безперервно, він має дуже сильний вплив на все населення країни, де відбувається дистресова ситуація під назвою війни. Якщо проєктувати і розуміти, що відбувається в Україні, то треба розуміти, що колективна травма, вона класично накладається на взагалі на види і формування будь-яких колективних травм. Тут звучить з першим словом війна, це те, що відбувається в Україні. Але, звичайно, війна не може бути абстрактно відділення від соціальних катаклізмів, втрати ресурсів життєздатності, втрата роботи, втрата близьких, втрата. Тобто слово війна чіпляє за собою і інших дуже багато можливостей, які впливають на людину. Фактори формування колективної травми – це глибоке колективне відчуття несправедливості того, що відбулося, усвідомлення невинуватості жертв, неможливості протистояти. Міжлюдська взаємодія, звичайно, стає більш значимою, ніж будь-яка інша, наприклад, природні катастрофи. Неможливість швидко відреагувати, завершивши цю дію, соціальна фрустрація, групоцентризм та схильність ідеалізації власної соціальної групи. Колективна травма багато вивчалася і вивчається до сьогоднішнього дня, тому що ступінь жорстокості війн у світі і долучення кількості людей і втрат людей з кожним століттям лише зростає. Для цього варто передивитися статистику Пірімас і інших авторів, які показують, наскільки зростає ступінь втрати психічного здоров'я при колективних травмах. Тому, звичайно, коли ми говоримо про переосмислення травми, динаміка розуміння не спускається за 40 років взагалі до розуміння генетичного впливу і, наприклад, концепція епігенетичної реекспресії і трансгенераційної відповіді травматичного мозку на сьогоднішній день стає суперактуальною для тих народів і тих соціальних груп, які пройшли через величезну колективну травму. Робіт багато, доволі часто пробують провести розуміння колективної травми з якимсь чітким зрозумілим аналогом втрати психічного здоров'я, де, можливо, саме маркерним, хоча й не найбільш частим, тому що 15-20% це не найбільш частий розлад психічний, посттравматичний стресовий розлад, доволі часто приводять як аналог кількості поширеності, як аналог розуміння, що це і є означення колективної травми. Але тоді в нас виникає дуже багато питань, коли ми розуміємо або не розуміємо, що таке колективна травма. Колективна травма – це сума великої кількості індивідуальних травм. Але індивідуальна травма і колективна травма все-таки повинні і в нашому розумінні відрізняються. У них є свої характеристики. І тоді виникає питання, можливо, колективна травма – це якісно нова для індивідууму травма. Але тоді запитання, чим вона відрізняється від травми інших людей. Колективна травма – це одночасно і продукт еволюції, тобто генетичний продукт. Чи все-таки ми говоримо, що епігенетичні чинники, оце метилювання, деметилювання ДНК без зміни структури ДНК, має більше значення для формування колективної травми, чим наша генетична схильність, наприклад, розвиток соціального мозку над індивідуальним мозком. Запитання, чи є колективна травма продуктом культурально-ментальної складової життя народу? Відповіді до сьогоднішнього дня, або, скажімо так, досліджень немає. Ну і інші питання, які я вивів тут, скоріше як дискусійно, мабуть, варто буде проговорити і переосмислити. Ще одна велика річ, тому що доволі часто колективну травму сприймають як лише одновекторну систему, в той час як колективна травма – це обов'язково двовекторна система, де є колективна травма жертви і колективна травма агресора, про якого поки що не хочеться думати,
хочеться тільки позбавитися слова агресії як чинника колективної травми, але ми не повинні відмахуватися, що у нас уже формується двохвекторна система і в нас будуть дві колективні травми. Так, я шкурно егоїстично думаю про населення країни, в якій я живу, яку я зараз тут представляю, наприклад, цією презентацією, тобто колективна травма жертви. І менше хочеться мені думати про агресора, про те, що він переживає, але ті дослідження, які були і які зазвичай поширяться по завершенню війни, яка триває зараз в Україні, буде і переосмислення співставлення двох колективних травм. На цьому слайді я показую колективні травми, особливості колективної травми жертви і агресора. Для прикладу, колективна травма жертви – це швидко формовуюча, колективна травма агресора – відтермінована. Колективна травма жертви – це емоційно-когнітивна, в той час як агресора навпаки, від усвідомлення розуміння до емоційної відповіді. Відповідно, і емоційні вектори також різні. В випадку жертви – це страх, лють, ненависть, розчарування, зневіра, протилежна агресора, вина, сором, заперечення, страх, покарання. Ну і далі все те, що тут представлено, показано, наскільки вони різняться. Тепер давайте пройдемося, я попробую приземлити теоретичні наукові дослідження в області взагалі колективної травми до того, що відбувається в Україні. Яка специфіка колективної травми для населення України сьогодні? Це непідготовленість до катастрофічних подій, від того, кого асоціювали як родинні зв'язки. Я нагадаю, що цифра прозвучала, що українці зв'язані родинними зв'язками з Росією не менше 10 мільйонів сімей. Це миттєво стало масовою, надшвидке поширення гротесно-жахливої деталізованої інформації, безперервний потік інформації у вигляді фото та відеоряду, розірвані сім'ї, коли мільйони жінок з дітьми виявилися далеко від зони прямого травмування, але попали в зону вторинного травмування. На фоні міграції та переміщення, коли катастрофічна тривога сходу України не зникла, а змінилася на астенічну тривогу, депресивну тривогу і нарешті параноїальну тривогу вже на переїзді у Євросоюз чи Північну Америку. І звернення до колективного розуму інтернету з запитанням, коли та чому найбільш часті звернення українців. Звичайно, можна почати дискусію і, мабуть, варто її проводити для того, щоб усвідомити специфіку колективної травми в Україні. Я вже озвучував, що проста аналогія колективна травма – це сума, пікова сума посттравматичного стресового розладу, і вона асоціативно приводить до розуміння делінквентної поведінки, аутоагресивної поведінки і так далі. Мабуть, стоїть під великим знаком питання, тому що колективна травма відрізняється від індивідуальної травми великої кількості факторів. Культурально-ментальне сприйняття та виховання на момент травми, залежність від швидкості та інтенсивності розповсюдження інформації, рівня соціальної амортизації, виду інформаційних джерел, гротесних картин в першу чергу, домінуючого архетипу в даній культурі, культивування в соціумі психологічної стійкості чи психологічної гнучкості і символізація колективної травми в культурі народу. Розуміння колективної травми – це не ПТСР і кількість, тому що колективна травма формується, звичайно, на основі психічної травми і її значно більше в вигляді мікро-макротравм, адикцій, дисоціація, фоновій тривозі і навіть тривожно-депресивних розладів, розладів поведінки, розладів особистості та іншого. Недаремно великий вчений Бартоланфі сказав, що ціле більше, ніж сума його частин, тому її головна властивість – це взаємодія між частинами. І ось тут я пробую провести проекцію, взявши два великих конфлікти, де було вивчалося психічне здоров'я населення, цивільного населення. І пробую спроєктувати те, що відбувалося в воєнній і повоєнній Сирії і Хорватії, на сьогоднішнє і на повоєнне ментальне здоров'я в Україні. Отже, маємо вихідні цифри. На початок війни в Україні проживало 41 мільйонів людей. На сьогоднішній день
біженців більше 6 мільйонів, внутрішнє переселення 8 мільйонів, 2 мільйони людей покинули країну, 3 мільйони перемістилися в середні країни, залишилося під окупацією 5 мільйонів, і ЗСУ, Збройні Сили України, в яких є специфіка своя формування травми і психічне відреагування на дистрес війни, це 700 тисяч людей. Прогнози повоєнної України. Населення зменшиться до 35 або в гіршому випадку до 30 мільйонів. Кожний наступних 6 місяців війни залишає до 600 тисяч мігрантів на нових місцях з низькою ймовірністю повернення. Народжуваність зменшиться. Кількість психічних захворювань, пов'язаних з дистресами війни, значно зросте. Так от якраз мене і цікавить, і я попробую знову ж таки з цієї моделі Сирії і Хорватії зробити проєкцію, звичайно, це гіпотетичні речі, які потребують окремого наукового дослідження. Оце слово «кількість психічних захворювань, пов'язаних з дистресами війни в Україні, значно зросте». В принципі, про що ми можемо говорити? Ми можемо співставити деякі фактори того, що вже відбувалося, що ми можемо оцінити, і те, що відбувається в Україні. І я би розділив дві великі групи – це плюс-фактори і мінус-фактори, чим ми, власне, відрізняємося, і що в нас не повинно спрацювати або спрацює по-іншому. Плюс-фактори – це масовість травми, це тривалість війни, яка, нагадаю, в Україні триває з 2014 року, великі людські втрати, які стали масово персоналізованими, тобто війна зайшла в кожну практично сім'ю, масова руйнація індивідуальної і колективної карти мирного життя. Мінус-фактори – це різні архетипи населення, психологічна близькість агресора, різниця в менталітеті та уявленні життя і вирішення значимих проблем країни лише з початком дистресу війни. Отже, тепер бачите велику кількість робіт, які я привожу внизу, які я якраз спробую проєктувати на населення України в динаміці його переміщення, внутрішньої міграції, міграції далекої, дітей і тому подібне. Отже, скоріш за все, ми в психічних розладах будемо мати збільшення, яке вийде за рамки 15-20% і вийде, скоріше, за 25% внаслідок саме не індивідуальної, а великої колективної травми. Причому ПТСР буде спостерігатися у жінок вдвічі частіше, це ми не відрізняємося від попередніх конфліктних і війн. І особливо при досвіді в минулому міжособистісних трав та гострої відповіді на стрес. Кількість психічних порушень будь-якого рівня та глибини може сягнути 60-80% населення. Депресивні розлади збільшаться за рахунок емоційного дрейфу ПТСР на 10% від тенденції популяційного росту. Домінуючими патологіями найбільш ймовірно будуть афективні, депресія, тривога, фобії та коморбідність з розладами поведінки, і зросте кількість всіх варіантів адикції. Своєї специфіки, скоріш за все, набудуть і психосоматичні розлади. Тут дуже цікаво, якби дослідження і співставлення з культурально-ментальним аспектом того, що відбувалося в Сирії і Хорватії, і те, що буде або вже прогнозується в Україні, або починається. Отже, психічні розлади після війни в Україні найбільш ймовірно змістяться в домінуючу серцево-судинну патологію, як невідреагована злість та гнів, які в мирному житті будуть взяті в жорсткі рамки соціально прийнятної поведінки, та конфлікту уяви про справедливе суспільство, так званий психологічний конфлікт тези, за що воювали, та відміна від алергічних та інших якби видимих патологій, те, що спостерігалося у Сирії. Військове та цивільне населення в психосоматичних розладах будуть демонструвати протилежну тенденцію в повоєнний час, зростання у минулому військових та зменшення у цивільного населення. Військові, які перемістяться в мирне життя, особливо, якщо не буде достатньо швидкої соціальної компенсації, скоріш за все, будуть нарощувати відреагування, відтерміноване відреагування, те, що раніше називалось військовим стресом, або в вигляді ПТСР, як в той час, як в цивільному, скоріше піде на зниження. Ну і, звичайно, ми очікуємо зростання агресивної і суїцидальної поведінки. Проблема вторинної травми і колективної травми для населення України – це розуміння удару по наступному поколінню. Тому що велика кількість досліджень, які вказують на трансгенераційні властивості,
до стрес-асоційованих розладів, скоріше всього, торкнеться кожного четвертого українця. І ці дослідження, які я проводжу, голодний період Швеції 19 століття та голодну зиму Нідерландів Другої світової війни з ростом метаболічного синдрому цукрового діабету і шизофренії в наступному поколінні в Україні будуть мати сценарій, скоріше за все, серцево-судинної патології та онкології. Ці приклади досліджень, генетичних досліджень, епігенетичних досліджень показують, що, скоріш за все, ми будемо мати саме цей рух. Чому я проводжу Бартла роботу, тому що проблема колективної травми – це в постійному відтворенні і по-новому переписуванні в уяві тих подій, які відбулися, і переосмислення самих подій. Тобто трансформація, те слово, що реконсолідація колективної пам'яті на травму, скоріш за все, ми будемо проходити через це ж переписування, особливо в тій ситуації незавершеності дій. І в зв'язку з цим виникає питання психологічного впливу психотерапевтичної роботи, тому що правильно написала Елізабет Урбан в своїй роботі, це може бути частиною великого оздоровлення населення і власного посттравматичного росту. Анжела Конолі в своїй роботі, яка відноситься до трансгенераційної травми, також вказує на те, що ми повинні пройти через реперсоналізацію колективної травми. Чому? Тому що в колективній травмі буде працювати ефект Зейгарнік і ефект Рікерс-Овсянікової. Це не просто символ того, що відбулося і горе, через яке пройшло населення України, це ефект незавершеної дії, яка повинна привести або створення нового архетипу і побудови абсолютно справедливого, омріяного, щасливого суспільства або його руйнації. Ну, дай Бог, щоб ми рухалися саме по першому сценарію, який буде завершувати гештальт розуміння впливу колективної травми. А це потребує нових підходів, нової тактики і стратегії роботи з соціумом і індивідуально з пацієнтом. Це наші координати. Дякую, що ви цей час були зі мною. Я думаю, що тема, яку я підняв, повинна однозначно викликати якусь дискусію. Дякую, друзі, за те, що ви слухали. Хороших і теплих вам думок. Бережіть себе і, звичайно ж, будьте здорові. Щастим!